Ну, а далі про гроші умовні, а призи реальні. Побував на уроці онлайн, виграв гіроскутер. Семикласник із Дніпра за уважність на уроках, яких транслює п'ятий канал, виграв у вікторині особистий електротранспорт. Школяр Дмитро Капацина правильно і уважно порахував гривні, які протягом навчального тижня з'являлися на екрані, а потім надіслав відповідь на месенджер п'ятого каналу. Хлопець змагався із 400 однолітків, і онлайн-генератор випадкових чисел обрав переможцем саме його. Вікторина триває і досі. Її умови нагадаємо в сюжеті. Дуже дякую. Це було так несподівано. Я дуже щасливий і дякую п'ятому каналу за оцей розіграш. Це перші емоції семикласника Дмитра Капацина, який щойно дізнався, що виграв гіроскутер. За кілька днів приз від п'ятого каналу прибув до Дніпра. Мені дуже приємно цю місію виконати від п'ятого каналу і вручити цього двоколесного. Школяр зізнався, про гіроборд мріяв. Гіроборд включений. Мені кажеться, ні у кого немає такого, як у мене. Коли він вперше підійшов і сказав: мам, там такий розіграш, п'ятий канал проводить, давай я буду брати участь. Я кажу: ну давай, якщо ти хочеш. Але ви знаєте, ну просто був інтерес. Звісно, не було мети виграти. Виграти гіроскутер хлопцеві вдалося під час перегляду уроків для учнів сьомих класів, які щоранку з понеділка до п'ятниці транслює п'ятий канал. Протягом занять на екрані з'являються зображення гривень різного номіналу. За умовами конкурсу протягом навчального тижня слід порахувати суму усіх купюр та у п'ятницю надіслати відповідь на зазначений номер месенджера. На вайбер п'ятого каналу минулої п'ятниці від семикласників надійшло більше 1000 повідомлень. Однак правильних відповідей було 400. Серед них й обрали щасливчика. Переможця п'ятий канал визначив за допомогою цифрового генератора випадкових чисел. Коли мамі надійшло це повідомлення, я навіть не повірив. Думав, що це фейк, а це оказалось правдою. Дистанційне навчання – це важкий процес для учнів, школярів та їх батьків. А п'ятий канал таким чином змотивував учнів, мені здається, дивитися від початку уроки до кінця. Нагадаємо, гіроскутери від п'ятого каналу отримали вже двоє учнів онлайн-школи – семикласники Дмитро з Дніпра та Христина з Києва. Правильні відповіді щотижня публікує сайт п'ятого каналу. Там же можна дізнатися про умови розіграшу та уточнити номер месенджера, куди потрібно надсилати відповіді. Так, уважно навчаючись, можна стати переможцем. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.